Рівненському обласному госпіталі, що у селищі Клевень запрацював центр лікування та реабілітації наслідків нейротравм для учасників АТО. Тут лікуватимуть поранених з усієї України. Потужність закладу – 50 ліжок. Середня тривалість курсу лікування – 180 днів. Центр отримав найсучасніше обладнання. Облаштовані багатофункціональні палати та процедурні кабінети. Для пацієнтів-візочників передбачили ліфти. У палатах ведеться відеоспостереження. Поряд з ліжками є кнопки виклику. Окремо є палати для інвалідів першої групи та їх родичів, поряд є котеджі для адаптації, щоб перед випуском додому пацієнти могли пристосуватися до життя в домашніх умовах, без допоміжних пристроїв. Напередодні зникла дівчина Наталія Світлична із Радивилова. Як повідомляють правоохоронці, дівчина поїхала в магазин на гірському велосипеді оранжевого кольору. Прикмети дівчини – зріст 1,68 м, худорлявої статури, світле волосся із стрижкою під каре та блакитні очі. Була одягнена у зелену куртку, схожу на камуфльовану, біло-синій шарф, шапку оливкового кольору та чорні штани. Поліцейські звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо розшукуваної та її можливого місця перебування. Одразу повідомити на спецлінію 102. Дві нові криті зупинки громадського транспорту з'являться у центрі Рівного. Наразі їх монтаж уже розпочали. Так, одна з них розміщена на зупинці Ринок поблизу підземного переходу. Там зупинятимуться маршрутки. Натомість біля органного залу, де зупиняються тролейбуси, встановлять лише лавочки, щоб не псувати вигляд самої будівлі. Ще одну зупинку розмістили поблизу Майдану Незалежності, де зупиняються тролейбуси, передбачаючи, що роботи щодо встановлення зупинок завершать уже найближчим часом. У Львові напередодні пролунали сирени про небезпеку. Сирени завивали щонайменше 15 хвилин і встигли злякати не лише жителів середмістя, але й мешканців околиць. Як з'ясувалося пізніше, жодних загроз у місті не було. Просто в системі стався збій і вона спрацювала самостійно. Про це на своєму сайті повідомила міська рада. А от чому сигнальна апаратура вийшла з ладу, будуть з'ясовувати і фахівці, і правоохоронці. У Запоріжжі створили рекордну ялинку з автомобілів. Просто небо надвечір зібралося 270 машин. Задля більшого ефекту оздобили авто святковими іграшками, гірляндами та ліхтариками. Не лишилися осторонь навіть патрульні. 5 екіпажів з увімкненими маячками утворили мерехтливу верхівку ялинки єднання. Так її назвали самі учасники флешмобу. Синоптики розповіли, яку погоду чекати до кінця року. Замість морозу – до плюс 8 тепла, а замість снігу – подекуди дощі. Такий прогноз синоптиків аж до 31 грудня. Через відлигу рятувальники закликають бути особливо обережними тих, хто нині в горах. В Карпатах значна лавина небезпека, сніг може зійти на багатьох схилах. Попереджають про можливість сходження великих спонтанних лавин. На Кубі десятки людей отримали поранення під час фейерверків. На Честіс-2 у місті Ремедіос традиційно висаджують у повітря тонни вибухівки. Жителі двох районів щороку влаштовують вогняне змагання, привертаючи увагу тисяч туристів. Але цього разу деякі з фейерверків вибухнули ще на землі. Серед постраждалих із опіками до лікарні потрапили 6 дітей. Двоє потерпілих у важкому стані. В'єтнам евакуює людей через наближення потужного тайфуну Темпін, що рухається на південь країни. З потенційно небезпечних районів уже евакуювали 650 тисяч людей. Загалом до тимчасових притулків планують вивезти 1 мільйон в'єтнамців. Рибалкам заборонили виходити у море. Окрім цього, влада розпорядилася мобілізувати військових та поліцейських. У китайському зоопарку пінгвінів одягнули у костюми Санти. Таке вбрання неабияк повеселило відвідувачів. Найбільше пінгвінючому перевтіленню зраділи діти. Вони погралися з маленькими помічниками Санти і залишилися втішені, що тепер у нарядних кожушках пінгвінам не холодно.